До Одеси з Дніпра прибув літак з пораненими бійцями. 11 військовослужбовців поранило під час бойових дій у Водяному, Докучаєвському та Гранітному. Близько опівдні літак приземлився на військовому аеродромі «Шкільний». Надавати медичну допомогу бійцям будуть в Одеському військовому шпиталі. 4 поранених доправили у відділення реанімації. Ще 4 бійців привезли до Одеси залізницею з Запоріжжя. Зараз лікарі Одеського військового шпиталю проводять додаткові обстеження поранених. Переважно декілька чоловік. Мінно-вибухові травми. В одного хлопця перебита рука, робота снайпера, кульове поранення. І ще в одного бійця вибух гранати від гранатомета. Теж тяжке поранення. Зараз перебуває в реанімації.